Із дитячого притулку зникли троє неповнолітніх. Втікачами опікувався Левандівський дитячий будинок. За словами правоохоронців, 16-річний Олексій Запісяк і Тетяна Олійник та 14-річний Мар'ян Циквас без попередження покинули будинок та довгий час не повертаються. Працівники дитячого притулку відкритого типу просять усіх, хто може допомогти з розшуком або бачив дітей, звертатись за телефоном 102.